Їх нагодою не налякати. Взяли в руки парасольку і гайда на сцену. Дівчата з Хмельницького зразкового ансамблю спортивного танцю «Едельвейс» на фестивалі влаштували прогулянку під дощем. За лаштунками танцівниці з образу виходити не поспішають. Міцно тримають парасольки і діляться секретом успіху. У нас була музика така, яка треба, і ми вчили цей танець дуже довго. Цю композицію ми танцюємо вже майже рік. Обрали її, тому що вона, мабуть, більш всього підходить під цей фестиваль по стилю. Так нам захотілося з парасольками затанцювати. Поки одні на сцені, інші в очікуванні. У бойовій готовності хлопці та дівчата в оранжевих перуках. Приїхали з городка і на фестиваль підготували танець «Труля-лята». Про номер багато не говорять, запевняють, буде весело. Ми маємо бути смішними в танцеві. Будемо бігати, танцювати, трюки всякі робити. Ми маємо там трюки робити і вони дуже смішні. Участь у фестивалі взяли найкращі танцювальні колективи міст і районів області. Відбір у нас відбувається таким чином. Спочатку проводяться міські районні етапи цього конкурсу і переможці представлені вже тут в місті Хмельницькому на обласному етапі. Із кожним роком кількість охочих позмагатися на фестивалі збільшується, зазначають організатори. Переможці обласного етапу представлятимуть наш край на всеукраїнських змаганнях. Та для цього треба гарно попрацювати. Бути найкращими, бути найкращими у русі, найкращому у виконанні. Переможців обиратимуть у двох категоріях – молодші, де виступають діти віком до 11 років, і старші, де змагаються учасники від 12 до 17 років.